Всім привіт! В даному відео роздивимось дуже просте питання, для чого використовується оператор ось такий от подвійний знак оклику. Тобто це подвійне заперечення. Все дуже просто. Подвійне заперечення – це те саме, що ми використовували проведення даних до boolean типу. Наприклад, якщо ми передамо сюди null, то ми отримаємо false. Це абсолютно те, що ми би використовували подвійне заперечення – два знаки оклика. Давайте ще раз продублюємо. Зробимо те саме з використанням подвійного знака оклику. Ми отримаємо той самий результат. Це абсолютно правильна відповідь і дуже проста. Давайте спробуємо ще інші типи, наприклад, undefined. Давайте ще спробуємо зробити варіанти з використанням нуля. Ми розуміємо, що тут і тут буде false, тому що undefined та 0 проводиться до false. Давайте ще подивимося варіант з одиничкою. Одиничкою ми отримаємо true. Ще можемо роздивитись з 11, з 1100. Бачите, що це абсолютно те саме, що ми проводили до boolean типу. На цьому все. Більше тут нема що розповідати. Думаю, вам було корисно. Не забувайте підписуватись на мій канал та поставити лайк. Всім дякую за перегляд.